У США розмірковують над подальшими санкціями проти Росії за отруєння в Солсбері. Перший пакет задіяли наприкінці серпня. Тоді ж Москві висунули вимогу гарантувати незастосування хімічної зброї надалі та дозволити фахівцям з ООН провести локальні перевірки. Чи виконує Росія ці умови, Держдеп повинен відзвітувати Конгресу до 6 листопада. За відсутності поступу РФ загрожує погіршення дипломатичних відносин зі Сполученими Штатами, припинення польотів у США для компанії Аерофлот, а також майже цілковите обмеження експорту та імпорту. При цьому Росія і далі заперечує причетність до отруєння екс-агента ГРУ Сергія Скрипаля на території Великої Британії.